Здоровий чи ні, покаже ваш крик. Винахідник з Голландії придумав новий тест на коронавірус. Тим часом в Китаї винайшли робота для дослідження Маріанської западини, а в Ірані примудрились викрасти літак. Про це не тільки дивіться в огляді, який підготували мої колеги. Здоровий чи ні, покаже ваш крик. Винахідник із Голландії придумав новий тест на коронавірус. Замість неприємного взяття мазка з дихальних шляхів, Пітер Ван Віс пропонує охочим зайти до спеціальної закритої кабінки та закричати або заспівати. А там вже спеціальний очисник повітря вловлюватиме усі частинки, що виділятиме людина, та перевірить їх. Процес тестування займає близько 3 хвилин. Винахідник вважає, що така кабінка могла б бути корисною в аеропортах, школах та офісах. Водночас у Нідерландському національному інституті охорони здоров'я поки не можуть підтвердити ефективність такого методу, зазнаючи, знають про новий апарат занадто мало. Вчора невідомий чоловік здійснив спробу викрадення пасажирського літака в Ірані, що виконував рейс із Ахвазу в Мешхед. Зловмисник збирався посадити літак в аеропорту однієї з арабських держав на півдні Перської затоки. Про це повідомили у корпусі вартових Ісламської революції Ірану. Втім, охоронним органам вдалося запобігти викраденню лайнера. Вони затримали чоловіка після екстреної посадки в місті Ісфахан. В результаті інциденту ніхто з пасажирів не постраждав. Китайські інженери розробили м'якого підводного робота, здатного працювати при високому тиску, зокрема й у Маріанській западині. Винахід більше нагадує рибу, аніж робота. Для його створення науковці використовували принцип будови риб сімейства ліпарових, яке ще називають морськими слимаками. Попри тиск, ці риби здатні занурюватись на великі глибини. Створеного робота наділили м'яким полімерним корпусом з 2 бічними плавниками та хвостом. Уся електроніка в ньому ізольована від води всередині полімеру. Автори вже протестували робота у 3 середовищах і навіть на дні Маріанського жолоба на глибині 10 900 метрів. Британська спільнота пенсіонерів відкриває на півдні Лондона перший ЛГБТ-будинок для людей похилого віку. Житлова асоціація планує купити квартири для представників нетрадиційної сексуальної орієнтації в комплексі поруч з Темзою. Будинок спроектував відомий дизайнер Норман Фостер. Кошти для цього виділив мер міста у розмірі 5,7 мільйона фунтів стерлінгів. Споруда буде розрахована на 19 квартир з однією або 2 спальнями кожна. У комплексі також створять ресторан, терасу на даху і сади. Побудують такий будинок для забезпечення безпечного місця для літніх ЛГБТ-людей, зазначили автори проекту. В акваріумі норвезького міста Берген пінгвінам дозволять покинути ізоляцію, що тривала місяці. З початку грудня 29 пінгвінів Дженту перебували на карантині через виявлення випадків дуже інфекційного штаму пташиного грипу. Тепер птахи нарешті отримали першу дозу вакцини, а як тільки їм зроблять друге щеплення, зможуть повернутись до нормального життя. На них вже чекають розваги у крижаній воді, ковзання на животі та вилов риби. Той факт, що зараз вакцинують пінгвінів, є чистою випадковістю, і це не пов'язано із коронавірусом, каже директор акваріуму. Він також додає, що всі пінгвіни здорові, ніхто не заразився грипом.